Я ж тої долини, придешся нам до дерев чистати калини. А тут я ще, а відтак цю продовжу, не продовжу, тому що я не спекла, але цю вівці мої вівці, таку рогоцуру не спекла, я високо взяла, так, ще вгонна була, так мені серце так боїло. Взяла, то так мені плескали, як бабусі, ми думали, що вам 70 років лише. Каже, музиканти, ну ви який голос мали, якщо були молоді, якого ти такий теперішка. Хороше ще не змінив. Ну, до шлюбу відправляють. Може? Слава Ісу Христу. Слава навіки Богу. Весілліся починає в щасливого дену, будемо те відправлять, до шлюбу дитину, будемо те відправлять, до шлюбу дитину. Будемо те відправляти, да то благословити, щоби дітей в любові цілий вік прожили, щоби дітей в любові цілий вік прожили. Це вже тут є. Ой, золоте, це вже родичі сидять так тут напереді коло стола, з корочими. Там сестри, три браті, так рядом стоять, кожух кидають на під ноги, кожух, вовну до гори переверне, вовну на горі, мабуть, не кожух. Туди вже відправиться до шлюбу. Та й не бійця, але за почуток життя. Ой, ой, золоте зерняточко в вікноб'я, ой, золоте зерняточко в вікноб'я. Давно, татко, на синочків поклін жде. Давно, татко, на синочків поклін жде. А ззаду дружбе стоя і книжці клоняє татве. Три рази. На тому. На тім, та, ця молодіна кужуся, на тім кужуся стоять і вклоняють, а ти родиш і сидів, так корочок тримають у коліна, і туди чулю, то вклоняєш. Ой, золоте зерняточко в вікноб'я, ой, золоте зерняточко в вікноб'я. Давно мамка на синочків поклін жде. Давно мамка на синочків поклін жде. Ой, третій раз молоденький, третій раз поклонися всій родині по сто раз. Я до шлюбу піхотою не піду, я до шлюбу й піхотою не піду. Сивенькими коняками поїду. Сивенькими коняками поїду. Туди молоді, ці люди, що відкриють шлюбу, ці родини, всі йдуть цілюються. Князь, бо це саме князь лише, бо князь не дам. Йде всіх людей перецільовує. Вже того, де вже це, туди вже виходять.